Свої скульптури Михайло Завіський виготовляє вдома на кухні. Показує інструменти, якими вирізає фігури. Каже, їм півстоліття. Деякі з них зробив сам. Зараз чоловік вирізає орла, якого перейшли знайомим до Америки. Спочатку завтовку зробити. Я от мав врізаний такий, десь на сантиметрів 44, то є під 40. І я мушу ті 4 сантиметри зрізати, бо воно без літа стояло і посікло тут. Майстер розповідає, займається різьбленням по дереву 10 годин на день. Щоб виготовити один виріб, каже, потрібно щонайменше 3 дні. Як робота вийшла, якесь є моральне задоволення. Бо не завжди виходить. Є такі роботи, що потім за них стидно. Для різьблення майстер використовує липу та осику. Каже, ці дерева м'які, тому з них легко вирізати скульптури. Серед виробів Михайла є біблійні персонажі та звірі. Також багато скульптур присвячені Лемківщині. Каже, саме звідти його з родиною депортували в 1945 році. Там в Польщі там такі станція Вороблик. Ну, там збирали теж до 2 тижнів, бо там дещо спочатку дозволяли чи корову взяти, чи коняше, і спеціально вагони були для худоби там, хоча не наше гірше, бо там, де худоба, то було накриті вагони. А ми та як вугля возили, без криші не було вагона. Різьби по дереву Михайло навчив батько. Каже, вперше спробував вирізати щось з дерева у 15 років. Тато фактично він різьбив плоску різьбу, а я побачив одного разу, там такий німий був, як зробив орла і під низом лисичка. Я пацаном, я то побачив, мені так, бо вона була виконана так на вищому рівні. І це. Я тоді вже захопився. Майже 50 років майстер пропрацював у столярному цеху на Бережанщині, де виготовляв сувеніри з дерева. Каже, за своє життя обробив понад 60 тонн деревини. Та я пропустив через свої руки кілька пульманів дерева. Пульман – вагон. 40 тонн чи 60 тонн. Леся Продоус, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.